Спецоперація в Німеччині. Силовики провели масштабні рейди проти мережі організацій, яких підозрюють у фінансовій та пропагандистській підтримці палестинського руху «Хамас». Тетяна Логунова розкаже більше. 9 федеральних земель і 90 об'єктів. Німецька поліція сьогодні вранці провела обшуки в офісах двох організацій. Об'єднання WWR Help і Ansar International позиціонували себе як гуманітарні. Збирали кошти на благодійні проекти в Ємені, М'янмі, Нігері та інших країнах світу. Утім, німецькі силовики підозрюють, доброчинність була лише прикриттям. А насправді вони фінансували палестинський рух «Хамас», який Євросоюз визнав терористичною організацією. Конкретних доказів силовики поки не оприлюднили. Втім, представники німецького міністерства внутрішніх справ запевняють, зібрали достатньо матеріалів. Роботу організацій, в яких сьогодні відбулися обшуки, протягом кількох років відстежували німецькі спецслужби. І саме вони першими помітили підозрілу діяльність. У МВС Німеччини наразі розглядають можливість заборонити ці організації. Керівник відомства Гор Зейхофер заявив, об'єднання, які прикриваючись гуманітарною діяльністю, підтримують радикальні рухи, порушують фундаментальні цінності і ставлять під сумнів репутацію інших благодійників. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».